Інтерактивна мапа України очима миколаївських школярів. Ансамбль народного танцю з Миколаєва переміг у міжнародному конкурсі. Новини на UA Миколаїв, студії Валентина Гурова. Вітаю! Учні загальноосвітньої школи номер 57 імені Тараса Шевченка презентували інтерактивну мапу України. Поки завершено перший етап роботи над проєктом «Створена дерев'яна основа та встановлені ліхтарики». Сем Пальмін – учень 8 А-класу загальноосвітньої школи номер 57. В урочистій обстановці хлопець отримав паспорт громадянина України за високі досягнення у легкій атлетиці. Тому що я хотів привести себе до форми. Я був дуже слабким. І нещодавно зайняв друге місце зі стрибків у дужину серед підлітків. Раніше, коли я не займався спортом, я почував себе не дуже добре. А тепер, коли я пішов на цей спорт, я став краще себе почувати. І раджу іншим зайнятися їм цим спортом. Це дуже важлива подія в моєму житті, я вважаю, тому що все ж я громадянин України і повинен мати паспорт. Анастасія Муха – учениця 10 А-класу. Ідея зробити інтерактивну мапу виникла в учнів школи. Реалізували її спільно з вчителями. Об'єднання всієї України. Тому що зараз у нас така ситуація в країні, що війни, і тому ми зробили цю карту, щоб показати, що Україна вона одна єдина і завжди такою і залишиться. Десятикласник Денис Адаменко є одним з розробників інтерактивної мапи Соборної України. Розповідає, робили її у кілька етапів. Перший етап – це етап, коли ми вирішили створити саму карту. Тобто ми вирізали доску та почали вставляти наші ліхтарики маленькі. І ми довго вагалися, що ж нанести першим. І першим ми вирішили нанести міста та області нашої країни. Бо вважаємо, що це більш потрібно, аніж щось інше. Тому що люди мають розуміти і знати про міста та області наші. Наша карта інтерактивна. Мабуть, ми можемо зробити якийсь до неї додаток. Тобто додаток на комп'ютері, презентацію інтерактивну. Також ми можемо її збільшити. Людмила Митрофанова, заступниця директора з виховної роботи загальноосвітньої школи номер 57 імені Тараса Григоровича Шевченка. Жінка говорить, процес створення інтерактивної мапи тривав кілька місяців. Одні їздили, діставали матеріал, інші починали працювати. Ми, через інтерактивну дошку і проєктор формат України наносили, міста України. Потім придумували, як це краще, наприклад, підписати кожне місто, як підсвітити. Навіть підбирали гірлянду, тому що не кожна гірлянда підійде, щоб підсвітити місце. І коли ми це проговорювали, то на День Соборності таки вирішили, що поставимо поки що свічки за загиблих героїв. На День 9 мая покладемо квітку мак, вшановуючи пам'ять наших героїв, загинувших в тій війні. Денис Адаменко говорить, на мапу планують нанести визначених діячів та знакові місця країни. Олександр Грець, Катерина Лисюк, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Зразковий ансамбль народного танцю «Український сувенір» Миколаївського міського палацу культури «Молодіжний» став переможцем 11-го міжнародного конкурсу дитячої творчості «Сніговий Оскар-2020» у Словаччині. Конкурс відбувся на гірськолижному курорті Люблинської купелі. Щорічно у ньому беруть участь сотні дітей з різних країн світу. За задумом організаторів, «Сніговий Оскар» покликаний популяризувати дитячу творчість, виявити і підтримувати нові таланти, зберігати і розвивати національні культури. Цього року кращим визнали вихованців Миколаївського творчого колективу «Український сувенір». І на цю годину в мене всі новини. Зустрінемось о 8:30, тож залишайтесь з нами.